Щорічний Дніпропетровський фестиваль «Сяйво» у новому форматі. Тепер у вигляді марафону. Пройде у 15 містах та районах нашої області. Організатори запрошують до участі переселенців, аби ті познайомились із колоритом та культурою регіону. Окрім вже традиційних ярмарок, масажів та хендмейду, на святі – плейбек, театр та перегляд стрічок про Україну. Розпочався марафон сьогодні у Новомосковську і триватиме близько 3 місяців. Этот фестиваль не только для переселенцев, он для всех людей, но мы делаем акцент, что мы приглашаем переселенцев, чтобы интегрировать их в жизнь Днепропетровской области. Наша цель – сплочение, сдружить людей, чтобы они делали что-то вместе. Обязательно будет проходить барабанный круг, барабанное коло. Это методика, которая объединяет людей через игру на барабанах. Это международный метод, такое сплочение команд, снятие стресса.